Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Стала відомою причина смерті немовляти, знайденого на міжміському автовокзалі. Навчання резервістів стартували на широкому лані. У Миколаєві відбувся круглий стіл, присвячений культурному співробітництву з Європою. Правоохоронці встановили причину смерті немовляти, знайденого в пакеті на міжміському автовокзалі. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Миколаївській області Олександр Анохін сьогодні під час прес-конференції керівників правоохоронних органів. Попередньо встановлено, що смерть дитини є міжмішкова асфіксія, трьохкратне вбиття пуповини навколо шиї. Тобто ми розуміємо, що якщо вона пологи були в пологовому будинку, то лікарі би цю дитину спасли. Але ми думаємо, що вона родила десь не в пологовому будинку, тому дитина замотала, було поповідне обвіття, і це стало причиною смерті цієї дитини. Дитина народилася хлопчик вагою 3 кг 210 грам. Нами були і проводяться на сьогоднішній день пошуки цієї матері. Ми відробили один із районів Миколаївської області, порядка 70 рожниць, які стояли на огляду. Всіх опрацювали, отробили, ну, на жаль, поки не можемо, але я думаю, сподіваюся, що ми знайдемо цю жіночку. Нагадаємо, 14 липня 2019 року близько 15-ї години на міжміському автовокзалі у Миколаєві в урні двірничка знайшла пакет з тілом новонародженої дитини. Поліція розшукує батьків немовляти, яким може загрожувати від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Також під час прес-конференції стало відомо, що сьогодні в Одесі в ході спецоперації з залученням миколаївських правоохоронців затримано 2 підозрюваних у підпалі асфальтного заводу, що у Новому Бузі. Правоохоронці збирали докази та вистежували підозрюваних протягом 5 місяців. В ході обшуку один з них намагався втекти через вікно на 4-му поверсі по зв'язаних простирадлах. За місцями мешкання 2 фігурантів слідчі вилучили мобільні телефони, які використовували для зв'язку, та автомобіль. Спецпідрозділами нами був здійснений виїзд до міста Одеси, де ми провели 14 обшуків, затримали 3 чоловік, двоїм з яких повідомили про підозру. Зараз ми їх доставляємо до суду для обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, 22 лютого до правоохоронців надійшло повідомлення від охоронця асфальтного заводу про те, що вночі невідомі потрапили на територію підприємства. Побили охоронця, зв'язали його мотузкою, після чого підпалили щитову пульту управління та генератор підприємства запалювальною сумішю. Звільнившись, чоловік викликав поліцію та рятувальників. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна» та частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». На полігоні «Широкий лан» відбулись навчання резервістів та бойове злагодження підрозділів 28-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Георгій Гузев до 28-ї механізованої бригади потрапив у 2014 році по мобілізації. Тричі був в зоні проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Під час цих навчань його завдання – захист танкоопасного напрямку. У складі групи з 4 чоловік він спостерігає за дорогою, де може з'явитися ворожа техніка. Коли з'явиться танк або інша техніка противника, знищувати її за допомогою цієї зброї. Поруч із Георгієм його помічник Дмитро з позивним «Снікерс» розповідає, демобілізований довго не зміг знаходитись вдома. Після навчань планує підписати контракт. Його завдання на полігоні – допомога оператору протитанкової радіокерованої ракети. За командою допомогти виставити зброю і потім подавати все необхідне для роботи. За задумом, бригаду розділили на 2 табори. Один наступає, інший тримає оборону. Особовому складу та командуванню батальйонів відомі тільки загальні положення ходу навчань. Нюанси повідомляють протягом заходу. Батальйон втратить наступальні можливості, зупинить
Я могу стрелять. Які будуть водні, які будуть перешкоди на їхньому шляху. Як в 2014 році, все ми беремо, тільки підчеркуємо свій опит. Ми в 2014 році не знали, що взагалі відбувається. Так? Здесь, звісно, це буде застосовано для того, щоб командир батальйону адекватно приймав рішення, доводив їх до своїх підлеглих і вимагав, щоб вони його вимоги виконували. Позивний «Оскар» – командир 1-го механізованого батальйону. Завдання його підрозділу – наступ. Він розповідає, після отримання бойового досвіду навчання тривають інакше, без дотримання застарілих методик. Вже ми не діємо так, як це було раніше по книжці, по стандартному. Основні елементи так відпрацьовуються, але потрібно ще мати розуміння та діяти, включати фантазію, скажімо так. Різні випробувати компромісні ситуації, експериментувати. Там багато насправді моментів, яких можна, якщо раніше виконувалось, скажімо так, в одному направленні, то зараз можна це вже якось різноманітнити і проявляти свою ініціативу, включати логіку, фантазію, дабы десь якось ввести в оману противника, там нанести більше враження, там менше, там здійснити маневр, обхід. Загалом ми тут воювали батальйоном на батальйон. Захопили. Це вже друга лінія оборони. Ми її, виходить, вже захопили і закріпилися на ній, стали в оборону. Було загородження з мін, ми його подолали, далі розвернулися в бойові розрахунки і почали наступ на опірний пункт противника. Позивний «Протон» – командир батальйону, який тримає оборону. Розповідає, його підрозділ має достатній бойовий досвід, аби утримувати позиції. Втім, сценарій інший. Одним з етапів було просто-напросто саме головною задачою їх кому нагадати, а кому просто вдосконалити свої навички. Якщо інші підрозділи навчаються за сценарієм, у медичної служби чергування справжнє, розповідає Олександр Халкін, старший бойовий медик мінометної батареї. Від виснаження були проблеми, було хтось там пошкодив ночі, йшов. Ну, тобто на навчаннях у нас травми, якщо і потрапляються, то якесь таке. Тобто нема що серйозно, тобто там вибухів, фактично побудова. Тобто на навчаннях військових безпечніше, ніж в місті в мирний час. По завершенні навчань – аналіз проведеної роботи. Тактичне навчання батальйонів, вони проходять на єдиному тактичному фоні, де ми помічаємо собі всі ці недоліки, всі ці промашки, досвід новий, який ми здобули в ході проведення даних навчань. І після цього ми проводимо аналіз дій підрозділів не в залежності, які наступали, які оборонялись, а, скажімо так, всіх учасників даного заходу, де ми розбираємо кожний підпункт. Злагодження підрозділів тривають на полігоні 2 тижні. Після резервісти повертаються до цивільного життя або підписують контракт на постійну службу. Бригада далі нестиме службу у зоні проведення операції об'єднаних сил. Марія Савицька, новини на Суспільному, Миколаївщина. Рівень бактеріологічного та хімічного забруднення водою міста перевищує норму в залежності від локацій – від 4 до 20 разів. Про це розповів заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. Дмитро Сергеєв на пляж «Стрілка» приходить кілька разів на тиждень. Чоловік каже, поки жодних інформаційних стендів або плакатів стосовно заборони купання не бачив. Справа в тому, що річка кожного дня зовсім різна, тому що один день я плаваю, вона чиста, в інший день вона брудна. Тож як пощастить, закономірності і стабільності немає, тож на свій страх і ризик. Я вже багато років купаюсь та не бідкаюсь. Марія Руді приходить на берег Південного Бугу для відпочинку, втім воду не заходить. Купатись я не купаюсь. Набираю з собою води, он там душ. Водичкою обливаюсь. Назад йду і також душ приймаю. Нормально тут, добре. Тільки що вода, дивлюся, тут буває не дуже така зелененька.
Фахівці державної установи «Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України» відбирають воду біля рекреаційних зон щотижня. Після крайнього забору в зоні відпочинку «Стрілка» результати такі. У понеділок ми виявили перевищення показників допустимого забруднення в 4 рази. Тому по стандартній ситуації ми повідомили про це Держпродспоживслужбу і місцеві органи самоврядування з метою вжиття заходів. Влада це правильно прийняла рішення обмежити водокористування, тобто заборонити або обмежити купання саме на пляжах і в цих місцях. Рівень хімічного забруднення перевищений постійно, говорить заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. На бактеріологічний рівень впливає низка факторів – течія, температура повітря тощо. Пляж «Стрілка» – центральний район. Поки купання тут не забороняють та не обмежують. Такі рішення приймає комісія з техногенної та екологічної безпеки. Зараз ми очікуємо протокол засідання. Якщо все ж таки буде прийнято рішення і виписано про те, що закриття пляжів, адміністрація буде вимагати від відповідного балансоутримувача і установи, яка здійснює обслуговування пляж, для того, щоб були вжиті відповідні заходи, а саме встановлені таблички про інформацію про закриття пляжів. З 10 до 20 години на пляжі «Стрілка» чергують рятувальники впродовж всього купального сезону, незалежно від того, чи є заборона на купання. Бійці розповідають про ситуацію на узбережжі. Ну, ви знаєте, офіційно, по-моєму. Ну, ви знаєте, офіційно ніхто не доводив, що заборона на купання. Я вперше про це чую. Відпочиваючих менше не стало. Ми пояснюємо, вони все одно купаються. Лактозопозитивна паличка, сульфати, нітрити, хлориди, які наявні у воді, впливають на людський організм по-різному. Це і зануритися, і ковтнути. Якщо не зковтати, то може бути прояви на шкірі. Якщо наковтатися води, то це будуть кишкові розлади. Можуть бути не тільки кишкові, а й загальні токсичні прояви. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Грантові програми, спільні проекти та міждержавні обміни. У Миколаєві відбувся круглий стіл, присвячений культурним відносинам України та Євросоюзу. Ой, летіла зазуленька понад круті гори вибирала, пшеничинько лишала. Це кадри із візитного відео проєкту «Поліфонія» Тернопільського музею Івана Гончара. Фінансували проєкт в рамках програми «Креативна Європа» за підтримки Угорщини та Франції. Менеджерка з комунікації «Креативної Європи» Ксенія Калина – одна зі спікерів круглого столу. Дівчина каже, миколаївці ще не долучались до цієї програми. Це рамкова програма Європейського Союзу, яка розрахована на 7 років, з 2014 по 2020 рік. Україна вступила в цю програму в 2015 році, і починаючи з 2016 року, у нас кожного року є успішно підтримані реалізовані проекти в сфері культурних і креативних індустрій, які отримали фінансування від Креативної Європи там, від 200 до 700 тисяч. В першу чергу звернутися до нас. І потім разом ми вже підкажемо, що можна далі робити з цим проектом. Можливо, якась інша програма, можливо, ми допоможемо знайти партнерів, які давно юридично існують, і вони разом подадуться до вас. Учасники круглого столу – представники Миколаївського культурного осередку, співробітники міських закладів культури, творчих об'єднань. Серед слухачів і Єлизавета Бем, працює режисеркою у дитячому містечку «Казка». Каже, прийшла за новим досвідом. Ми займаємось створенням різних сценаріїв, працюємо з дітьми, з дорослими, тобто працюємо з різновіковою аудиторією. І такі проекти, з якими ми сьогодні знайомимось на цьому заході, є дуже корисними для того, щоб дізнатися щось нове. І тим паче йти в ногу з часом – це дуже важливо, тому розвиток – це наше все.
Захід організований членами мережі Team Europe у Миколаївській області. До цього команда працювала над проблемами енергоефективності та малого бізнесу. Зараз звернулись до культурної тематики. Мова піде про програму «Креативна Європа», про можливості культурних платформ. Ми бачимо своє завдання в тому, щоб, по-перше, показати представникам креативних індустрій Миколаївської області, закладів культури, митцям, творчим об'єднанням, можливості для творчих міжнародних обмінів, можливості для залучення коштів на власні проекти, можливості участі в міжнародних культурних івентах, представлення Миколаївської області на, скажімо так, культурних майданчиках Європи. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Приємного вам вечора.